У Дніпропетровську знову взялися за будівництво метро. Сьогодні у міській раді мер Борис Філатов зустрівся із представниками Європейського банку реконструкції та розвитку і Європейського інвестиційного банку. Про яку суму позики йдеться, поки невідомо. Втім, очільник міста не обіцяв захмарних перспектив. Сказав, що у планах добудувати метро хоча б до станції «Центральна». Якщо переговори пройдуть вдало, відновити роботи можна буде вже у лютому. Это сердце нашего города, площадь Героев Майдана, там находится большое количество и торговых центров, и офисов, и постоянно присутствует большое количество людей, поэтому, естественно, если бы удалось пройти до метро «Центрального» в максимально сжатые сроки, это бы решило бы массу вопросов, связанных как с транспортной логистикой.